Залишки куль, патронів, різноманітних інструментів та навіть монети – усі ці предмети є яскравим свідченням того, що колись неподалік села Латірка тривали бойові дії. Чим цікавий цей регіон? Справа в тому, що тут накладаються дві війни. І навіть три історичні події. Це Перша світова війна, це Карпатська Січ, 38-39 рік, і події Другої світової війни. Це, як правило, 44 рік. От в даному випадку інструмент, яким солдати, ну скажімо, при будівництві брусверів, окопів, затісували собі дерево. Учасники експедиції вже кілька днів досліджують місця військових позицій. На базовій висоті номер 3 вже знайшли залишки бліндажів, кулючий дріт початку 20-го століття та гільзи рушниць Першої світової. У мене в руках от, фактично свідки подій, про які ми говоримо. Гільзи від патронів, один патрон, який пролежав в землі. От в даному випадку з клеймом все як має бути. 1912 рік випуска. Це австро-угорський гільза до гвинтівки Менліхер. Ну, а почали експедицію в рамках проєкту «Закарпатська пам'ять. Перша світова війна». На Воловеччині вже підтвердили місце знаходження військових цвинтарів австро-угорської та російської армії, на яких поховані солдати з десятків країн. Проєкт підтримав Андрій Петьовка та мінеральна вода «Алекс». І разом з Федором Шандором ми розробляємо військово-історичні туристичні маршрути. Тобто військово-історичний туризм часів Першої світової війни на теренах Західної Європи, він дуже потужний, а в нас він ще має великий потенціал. Нам, більше за все, важливо не цвинтар, а місце з історією. Тобто якась битва, якась подія. Ми знайшли, наприклад, в архівних документах є свідчення, що був з того біку обстріл з гармат. Ми знайшли шрапнель, невеличкі частини артилерійських снарядів. Це буде не тільки красива інформація про збереження спадщини, а не тільки для музеїв краєзнавчих, кількох краєзнавчих музеїв в Закарпатті, де будуть показані і гільзи, і знаряді, які були під час Першої світової війни, але це буде зворонено і фототуристична зона. Ми зробимо для прикладу один із найкращих окопів, що зберігся, щоб люди бачили, як це виглядало на Карпатських перевалах і знаменитий Брусиловський прорив. Усі знайдені предмети стануть частиною музейних експозицій. Також планують зробити карти військових операцій та описати біографії воїнів, які назавжди залишились в закарпатській землі.